Згідно з новим законодавством, місцеві вибори 25 жовтня відбуватимуться за пропорційною системою. Кандидатів висуватимуть лише політичні партії. При цьому із переліку суб'єктів виборчого процесу тепер вилучені виборчі блоки, тобто об'єднання різноманітних партій. Запроваджену систему голосування експерти називають гібридною. Кажуть, цього разу волевиявлення відбуватиметься за частково відкритими політичними списками. Буде вписана назва політичною партією, тим більше я знайомився вже з проєктом тих бюлетенів, то вона буде вписана, значить, великими, більшими буквами. Одночасно політична партія буде в цьому бюлетені вписувати одного свого кандидата, який, ну, скажімо так, на даному окрузі буде вважатися обличчям цієї партії. От, таким чином ми зробили крок, хоча ще не зовсім до відкритих списків партій. Ми пам'ятаємо, що дуже багато і дуже давно у нас говориться вже про те, що потрібно списки партійні відкривати, щоб люди знали всі, хто є в цих списках. Верховна Рада ускладнила завдання для політичних сил, підвищила прохідний бар'єр до 5%. На думку знавців, порівняно з попередніми законодавчими нормами, запропонований підрахунок голосів складніший. Дана норма з однієї сторони є невигідна для нових партій, оскільки вони не встигли себе зарекомендувати, так, і залучити більшу кількість виборців, які би їх підтримали, і завдяки цьому набрати ось саме цих 5% голосів виборців. Але з другої сторони, це говорить вже про те, що виборці будуть голосувати за партії, які вже тривалий час на політичній арені, дії яких ми бачили протягом декількох років, так, і ми вже можемо оцінювати ці дії. На території тієї чи іншої ради, місцевої ради, є кілька округів. І в такому випадку, перше, до цієї місцевої ради пройдуть ті кандидати, які в сумі набрали більше голосів, значить, на цій території, по округах взагалі. От, таким чином, той, що ми за нього проголосували на своєму окрузі, значить, він може і не пройти. Дещо інакше відбуватимуться вибори міських, селищних та сільських голів. Зокрема, у населених пунктах, де проживає 90 тисяч і більше жителів, застосовуватиметься мажоритарна система абсолютної більшості. Якщо в першому турі виборів не перемагає один з кандидатів з перевагою в 50+1 голосів, відсотків голосів, в такому випадку проводиться другий тур виборів, і в який виходить два кандидати, які набрали більшу кількість голосів, і в другому турі хтось з них, ну це вже 100%, набирає перевагу 50+1% голосів. Там, де кількість населення менша за 90 тисяч, місцевого очільника обиратимуть за мажоритарною системою відносної більшості, коли достатньо просто набрати найбільше голосів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.